Будинок в Савіньйоні з червоної цегли. Я думаю, вам не треба казати, що таке Савіньйон. Краще я вам розповім про цей будинок. Висота стелі 3,5 метри, 2 поверхи, 175 квадратних метрів і 5 соток землі. Це будинок для великої родини. На цій терасі ви будете проводити сімейні вечори. Ось тут може бути басейн для ваших діток чи мангальна зона. Ціна цієї краси від 300 тисяч доларів. Розтермінування на 18 місяців і ще, забула сказати, 7 хвилин іти на морі.